STEM і SFEM – це благодійний освітній проєкт, який мотивує дівчат обирати пов'язані з наукою, технологіями, інженерією, математикою спеціальності для майбутнього професійного розвитку. Він розпочався у вересні 2019 року. З цього моменту організатори провели 5 освітніх модулів. Учасницею STEM і SFEM стала і 16-річна запоріжанка Маргарита Іваненко. Дівчина каже, навчалася програмуванню, 3D-моделюванню та 3D-друку. Це був перший модуль, я дуже нервувалася, я пам'ятаю, і моя мама нервувалася, бо я сама повинна поїхати в Київ. Ми їздили у різні підприємства, де займаються програмуванням. Нам показували, що програмування в Україні досить розвинуте. Ви можете туди піти, у вас багато шансів, можливостей, користуйтеся їм. Плюс до того ж, нам давали можливість побалакати з жінками з цієї професії. 3D-моделювання – це у вас було завдання? Це було дистанційно, відповідаючи цій ситуації з коронавірусом, тому ми були всі на зв'язку у Zoom'і. І у нас був конкурс, який приходить між суботою та неділею. Жінка, яка працює в цій сфері, нам розповідала про те, як моделювати, розповідала про програму. Під час навчання 3D-моделюванню та друку дівчатам дали завдання створити готову 3D-модель міської лавки, яка допомагала б людям підтримувати режим соціального дистанціювання. Маргарита Іваненко каже, створювала лавку у програмі RhinoCeros більше 5 годин. Для початку я робила саму криву, тобто таку модельку. Потрібно було намалювати саму ідею, як це зробити, наче це юла. Тому я починала робити роботу, тобто криві, зробити таким чином. Ось, але вона потрібно зробити її симетричною, тому я просто скопіювала це і відразила. Я дуже багато думала над самою ідеєю, тому що як зробити лавочку на одну людину, це вже стульчик. Ось, і я довго думала, навіть шукала якісь референси, ідеї, якісь дизайнери, тому що у них дуже креативні ідеї. І мені чомусь припала на думку крісло-качалка. І я подумала, чому би ні, я зроблю крісло-качалку, але вона була двостороння. І, тобто, якщо ти сідаєш на одну сторону, вона нахиляється, і на іншу сторону ти не сядеш. Тому і зберігається дистанція. За словами координаторки проєкту STEM і SFEM Єлізавети Коренко, у навчанні могли взяти участь школярки різного віку зі всієї України. Єдина умова – молода особа ще не визначилася з майбутньою професією. Загалом у навчання в нашому проєкті відбувається таким чином. Перший місяць ми проводимо на нашому сайті stemsfem.org відбірковий конкурс за якоюсь конкретною тематикою. Це в нас були і 3D-моделювання, і 3D-друк, робототехніка, інженерія, біотехнології, екологія та енергетика, IT, тобто найрізноманітніші теми. Після того, як ми проведемо місяць, ми проводимо цей конкурс, і ми відбираємо 30 анкет з найкращими відповідями на ці питання. І оці 30 дівчат, їх ми запрошуємо до участі в освітньому модулі. Ми намагаємося своїм проєктом трохи змінити цю картину, показати дівчатам можливості для розвитку в цих дуже перспективних, сучасних професіях, показати їм, перше, те, що вони не є обмежені жодними стереотипами і можуть обирати для себе будь-яку спеціальність, яка їм буде цікава. У модулі з 3D-моделювання та друку взяли участь дівчата з 13 міст України. Із Запоріжжя, окрім Маргарити Іваненко, ще 4 дівчини. Надія Матус, Юлія Степаненко, Марія Щербень і Софія Щербень. Вони, кожна з них на конкурсному відборі представила свої дуже цікаві ідеї з вирішення нашого конкурсного завдання з 3D-моделювання та 3D-друку. Дівчата запропонували свої дуже цікаві моделі. Гран-прі отримала Ірина Лучин з Івано-Франківська. Вона створила модель лавки Флора. За словами координаторки проєкту Єлізавети Коренко, подарунком для дівчинки став 3D-принтер та поїздка на STEM-захід міжнародного формату. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.